Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. У прямому ефірі програма «На часі». І сьогодні тема нашої розмови актуальна і дуже цікава. Говоримо про набір до нової патрульної поліції на Тернопільщині. А поруч зі мною начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в області Олександр Богомол. Вітаю вас, пане Олександре, доброго вечора. Глядачам кажу, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97, тож не пропустіть нагоди поставити свої запитання щодо нової патрульної поліції до нашого гостя. Отож, довгоочікувана подія для тернополян. Так, я впевнена, що багато молодих людей з нетерпінням чекають конкурсного відбору, так, коли можна буде вже подавати заявки. З'являлася вже інформація, так, періодично, що незабаром стартує цей конкурс. Тож, давайте ж для наших глядачів повторимо, коли, як, де можна буде подавати заявки до участі у новій патрульній поліції. Ну, згідно розробленого графіку Міністерства внутрішніх справ, прийом патрульну поліцію Тернополя, якраз символічно, напевне, для нашого міста, символічно для України, розпочинається 14 жовтня на Покрові Пресвятої Богородиці. Я надіюсь, що це буде подвійне свято, навіть потрійне, тому що це вже буде і також і День захисника України, і надіюсь, що це свято для нас пройде вдало. Так, де, куди, з котрої, до котрої, скільки часу триватиме? Це перший етап, ми так розуміємо? Так, це буде перший етап, етап прийому анкет, прийому заявок на учасників конкурсу, на тих молодих людей. Вік у нас обмежений 21-35 років, які захочуть працювати в майбутній патрульній поліції, Національної поліції України. Нам надавалося декілька об'єктів для міністерства для можливості розпочати цей процес. Вибрано було міністерством «Народний дім Перемога», і я думаю, що це вдалий об'єкт. Об'єкт, який всі люблять, пам'ятають. І так, в центрі міста. В центрі міста буде зручно всім брати участь. 14 жовтня починається процес. Три тижні ми будемо мати для прийому заявок конкурсантів. За цей період ми будемо перевіряти також цих конкурсантів по тих вимогах, які є. А вимоги в нас досить прості. Як я вже сказав, це вік 21-35 років. Людина повинна мати громадянство України. Повинна вільно володіти українською мовою, мати посвідчення водія категорії «Б». Зрозуміло, що не повинна бути людина судимою, і раніше людина не повинна буде притягуватись до адміністративної відповідальності по лінії корупції. Також кожен конкурсант буде перевірятися згідно закону про очищення влади. Якщо ці всі моменти будуть пройдені, людина буде допускатися до наступного етапу. Наступний етап – це проведення тестів фізичної підготовки і також медична перевірка. Тобто конкурсант… Ми вже до цього перейдемо пізніше. Давайте ще зупинимося так щодо набору претендентів і подачі заявок. Тобто, ну, таке важливе питання, чи обов'язково при подачі заявки, це лише ми йдемо в дім, Український дім Перемога, і заповнюємо там анкету, яку нам дадуть, так? Ні, варіанти є в нас різні для тих людей, які не зможуть подати фізично такі заявки. Можна буде такі заявки подати по інтернету. Буде відповідне, на сайті буде відповідна електронна адреса. В нас 8 працівників будуть працювати в будинку Перемога, і напряму лінію, гарячу лінію можна буде подзвонити, сказати, що є, поступила заявка, підтвердять працівники міліції, поки що, надіюсь, вже подальшому поліції, про поступлення такої заявки, підтвердять, що всі анкетні дані були заповнені, і підтвердять факт зарахування такої заявки. Можна буде таким чином зробити. Тобто перший етап – це лише заповнення анкети, ніяких документів не потрібно? Документи потрібно буде надати, ті, що я говорив, які копія паспорту, ідентифікаційного коду, тобто для підтвердження цих якраз вимог до конкурсантів, це повинні бути підтверджуючі документи. Наявність, я не доповів, наявність вищої освіти або повної середньої освіти. Відповідно, документи підтвердження цієї освіти також треба буде надати. Копії таких документів. І якось медичне обстеження також? Вже медичне обстеження буде проводитися після перевірки відповідності конкурсанта цим вимогам.
Після цього буде направлено на комісію. Ми організовуємо в себе військово-лікарську комісію, яка існує при управлінні Міністерства внутрішніх справ. І плануємо залучити також військово-лікарську комісію військомату, в зв'язку з тим, що велика кількість очікується конкурсантів. І, можливо, ще інша буде комісія створена. Вони будуть перевіряти на фізичний стан, тобто стан здоров'я конкурсантів, майбутніх поліцейських. Ну, так, до речі, щодо кількості, тому що нещодавно стартував набір у Полтаві, там лише за один день тисячі заявників, так? І, напевно, більше 10 претендентів на одне місце, так виходить зі статистики. Тобто, напевно, очікуєте такої в кількості заявників у Тернополі? Найменше це де було по Західній Україні, в Івано-Франківську на якийсь там 5-й чи 7-й день, це було 5 чоловік на одне місце, але потім, наскільки мені відомо, що збільшилась кількість учасників. Ми очікуємо також велику кількість, тому що для аграрного краю, для Тернополя зарплата в 8 тисяч гривень, я думаю, що це є достойна зарплата. Тим більше ми бачимо, що досить популярна зараз професія, і вона гарно популяризована, і люди знаходять себе якраз в цій професії. Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Так, ви бачите телефон студії на своєму екрані. Так, телефонуйте, запитуйте, будьте активними, тому що тема цікава і дуже актуальна, особливо для молодих людей, які хочуть стати учасниками нової патрульної поліції. Дуже важливе запитання. Давайте спроектуємо ситуацію. Якщо я б захотіла стати конкурсантом, так, новобранцем до нової патрульної поліції, чи обов'язково на цьому етапі подачі заявки звільнитися з попередньої роботи? Тому що ну, важливий нюанс, погодьтеся, тому що я ж не впевнена, що мене візьмуть, так, але... Зовсім ні, тому що достатньо буде, напевно, взяти відпустку для того, щоб пройти ці умови, пройти тести. Тести будуть проходити, сам відбір буде проводитись протягом 3 тижнів. Тобто людина, яка десь працює в іншому місці, достатньо буде 3 тижні взяти відпустку для того, щоб попробувати себе у цьому відборі, в цьому конкурсі. Тобто 3 тижні у нас прийом заявок, перевірка документів, потім 3 тижні це тестування там різноманітні в нас є, то я, може, окремо ще розкажу, які ті тестування. Тобто, можемо не звільнятися поки що всі, хто має так роботу, але мріє стати поліцейським, можуть себе пробувати, і вже далі, якщо пройдуть остаточний відбір, так вже коли виберуть так, цю основну кількість, можуть звільнятися з роботи. Ну, зрозуміло, прийняття присяги і робота поліцейського, на жаль, не окрім якоїсь викладацької роботи, не передбачає можливість працювати в інших місцях. Ну, але підказують, що маємо телефонний дзвінок. Перший, доброго вечора. Ми вас чуємо. Запитуйте. Алло, доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Слухаю. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. У мене до вас таке питання є. Скажіть, будь ласка, в мене працює син, і йому ще рік до пенсії, і ходять такі слухи, що скорочувати будуть ще то. Що може бути в тому випадку? Чи дійсно вони підуть із скорочення, чи допрацюють у цей рік? Я зрозумів ваше запитання, хотів би таки уточнити, хоча б в якій службі він працює. Я не буду питати ваше прізвище, щоб десь... Я так... Дільничим чи слідчим працює, чи в якійсь іншій службі? Я так точно не пам'ятаю, як він десь зв'язаний з комп'ютером, десь в штабі не комп'ютери стільки працюють. Набір в патрульну службу, це буде 14 жовтня, 3 місяці навчання. Після цього майбутні поліцейські виходять на роботу. До того часу, 7 листопада, призупиняється взагалі існування такої структури, такого державного органу, як міліція. До створення. Воно 7 листопада буде вже існувати національна поліція. По тому плану, що зараз є, нами проводиться перевірка добросовісності кожного працівника. Тобто, напевне, і скоріше все так буде, що більшість міліціонерів будуть в національній поліції, тому що є такі підрозділи, є такі структури, що неможливо в один день набрати чи за тиждень навчити. Такі як експерти, є відповідні оперативні служби, які вчаться роками, напевно, що для того, щоб робити. Буде проведено переатестація,
випадку, якщо керівник поліції територіальної щодо вашого сина не буде питань мати щодо його порядності або його підготовки і можливості працювати в національній поліції, він може бути перепризначений, адміністративно перепризначений на поруку цього керівника конкретного поліцейського підрозділу, де він буде працювати, чи це районний, чи обласний підрозділ. Якщо ж будуть виникати питання щодо можливий конкурс на окремі посади, тобто якщо будуть окремі посади, де будуть декілька кандидатів, можливо, буде проводитись конкурс. Але повірте, що жодного спеціаліста ми не загубимо. Ми постараємося зберегти розум і кадри, і порядність міліцейської, і таку порядність перевести в поліцію. І якщо ваш син віддано працює і віддається своїй роботі державі і народу України, я думаю, що роботу він знайде, і ми його підтримуємо. Дякую. Дякую вам за відповідь. Ми також трошки забігли до іншого питання. Так, взагалі, реформування міліції і створення Національної поліції України 7 листопада, коли всі будуть міліціонери нинішні, зокрема, всі керівники, і ви будуть звільнені, так, і потім заново призначені. Якщо будемо мати час, ще до цього питання дійдемо, а поки що повертаємося до, скажімо, такого першого етапу реформування і створення патрульної поліції і цього набору. Після цього першого етапу, коли ми подали анкети, далі другий етап щодо тестування. Скажіть, яким чином буде відбуватися? І дуже так цікавить наших глядачів питання фізичної підготовки. Так, у нас є запитання, які нам надсилали глядачі в мережі Facebook. Я декілька потім зачитаю, якщо ми встигнемо. Але питають, фізична підготовка, тобто які нормативи, як я можу оцінити, що так, ну, хоча б потенційну можливість, але що мене візьмуть, що моя фізична підготовка менш-більш сприяє того, чого очікують від мене. Ну, в Національній поліції не очікують майстерів спорту для того, щоб були національні. Ну, ми бачимо багато дівчат, є багато жінок. Зрозуміло, що мінімальні нормативи, наприклад, там підтягування, мужчина повинен якийсь 12 раз мінімум підтягнутися для того, щоб було залік. Зрозуміло, якщо він підтягнеться один раз на турніку, то, вибачте, така фізична підготовка цієї людини є недостатня. Буде біг 100 метрів, біг кілометр, підтягування, можливі інші десь нормативи. Але, повірте, ці всі нормативи, скажімо так, будуть приблизно такі самі, як діти здають в 11 класі, і чогось виняткового в цьому не буде. Що ж це дуже важливо, особливо дівчатам, почути, так, що не варто... Підтягуватись на перекладні дівчатам не треба буде, ви знаєте, що у них є інші нормативи, це низька перекладина, і це не є взагалі проблема, якщо дівчина... Поки що зрозуміло, підказують ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас чуємо, запитуйте. Доброго вечора. Мене звати Анастасія. Я хотіла задати запитання такого роду. Скільки скільки момент подачі документів? Потрібно бути звільненим повністю з роботи? Чи, наприклад, я аспірантка державного замовлення? Чи можу я подавати документи для подальшого проходження тестування? Ви казали, що навчання якось можна було поєднувати, так? Однозначно буде проводитись навчання. Ну, щодо аспірантів, то мені зараз важко це сказати. Ми додатково, напевно, вивчимо цю ситуацію. Але ви зрозумієте, що навчання для майбутнього поліцейського, якщо ви проходите тести, проходите підготовку, проходите всі перевірки по всі спецперевірки, і 3 місяці треба буде вчитися. Ви, на жаль, напевно, не зможете паралельно вчитися. Можливо, треба буде десь йти на дистанційне навчання або якісь інші форми. Це необхідно буде погоджувати з вашим вищим навчальним закладом. Тому що навчання буде досить насичене. Це не буде по 2-3 години в день. Це буде зранку і до вечора. Тому що ми надіємося, чим швидше вивчити майбутніх поліцейських і чим швидше їх пустити на вулицю для того, щоб вони підтримували порядок. Навчання – це вже буде черговий етап після всього процесу відбору. Так, точно. Скільки планують відібрати таких новобранців? Ми давали заявку на 200 чоловік, але це 200 чоловік, які будуть охоплювати охорону громадського порядку виконання своїх функцій по місту Тернополю і сателітах, тобто тих населених пунктах, які наближені до міста Тернополя. Ми плануємо охопити більшість Тернопільського району і міста Тернополя. Для цього необхідно буде мінімум 15 екіпажів, а 15 екіпажів, ви зрозумієте, це вже 30 чоловік,
кожних 12 годин люди повинні заступати, тобто вже у нас виходить 120 чоловік тільки для того, щоб підтримати одну зміну. Тобто ми плануємо 200 чоловік, коли запрацює цей наш самий серйозний об'єкт, це місто Тернопіль, бо найбільша тут злочинність і найбільша насиченість подій, ми тоді вже будемо переходити на райони, на забезпечення кожного району, також декількома патрульними машинами, для того, щоб там вже підтримати порядок. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане полковнику, до вас звертається член ветеранської організації УМВС Денека Ярослав Михайлович. Дуже приємно. Я відслужив в органах МВД дуже багато. Дуже вас поважаю і дуже зараз задоволений, дякую, що ви організовуєте набір поліції. Я надіюся, що ви доведете це все до такого належного пуття, що ми, так, як ми служили, відслужили, вивели нашу славну Україну на, як кажуть, дуже великому показнику працівників міліції. А вам, пане полковнику, організовуйте, робіть, а ми вам допоможемо. Дуже вам дякую. Дякую шановному ветерану. Я буквально декілька тез. Основні принципи зараз роботи міліції, надіюсь, будуть майбутньої поліції – це відкритість роботи з населенням і достойність. Тому що йти по місту і озиратися міліціонер чи поліцейський, що хтось на нього неправильно дивиться, і коли він щось неправильно зробив, я думаю, що такого не буде. І дякую, дякую. Мене цікавить відбір оцих 200 учасників, так, хто буде здійснювати, якась спеціальна комісія, це люди з Києва, і чи не буде якогось, так, можливо, особливого ставлення корупційної складової, тому що, я впевнена, багато людей захоче потрапити, і потім буде дуже складний і ретельний відбір. З Києва буде окрема бригада, яка буде забезпечувати тестування. Наше завдання зараз – забезпечити прийом анкет, опрацювання цих анкет, перевірку анкетних даних кожного конкурсанта. Тобто тут ніяких таких питань немає. Ніякої корупційної складової в даному випадку не може бути, тому що це все відкритий процес. Ми зараз працюємо з вищими навчальними закладами, домовилися з ними, що вони нададуть нам класи для тестування. Будуть окремі програми. Це бригада з Києва якраз, де керує Ека Згуладзе цією бригадою, приїде, проведе тестування, і це тестування буде прозоре. Місцеві ніхто залучатися до цього не буде, і я надіюсь, за рахунок цього фактично ніякого десь впливу на результати тестування не буде. Однозначно хочу підтвердити те, що за той період, поки я виконував обов'язки начальника і був начальником, жодна людина не призначалася за гроші. Перша фраза, яка була, коли мене призначили, я сказав, всі призначення і посади, і всі звання безкоштовні. Якщо хтось з вас хоче гроші, знайте, що це людина шахрай. В даному випадку при наборі в поліцейську, в національну поліцію буде аналогічний підхід, і я надіюся, що... Ми розуміємо, що на місцях нічого ніхто не буде вирішувати, все залежить від людей, які приїдуть з Києва. Навіть не від них, а буде залежати від тих конкурсантів, як вони здадуть тести. В принципі, програма є, людина проходить тестування, в кінці проведення тестування і зразу висвітлюються результати. Все. Тут ні на що вплинути неможливо. Далі буде відбуватися навчання. Навчання на протязі 3 місяців, так? Так. Навчання буде відбуватися в Тернополі. Ми домовляємося також з вищими навчальними закладами про те, щоб вони нам допомогли провести тут навчання. У нас є 2 своїх класи на 50 чоловік. Ну, зрозуміло, цього недостатньо. Є у нас відділення Академії внутрішніх справ також в Тернополі, але там також лише 2 класи. 100 чоловік ми не охопимо. Відповідно, ми звернулися до вищих навчальних закладів, ми вже маємо позитивні відповіді про те, що будуть надані і спортивні майданчики, і аудиторії. Ну, зрозуміло, лише ми не забезпечимо проживанням і харчуванням, але це все будуть, надіюсь, тернопільські люди, люди з Тернопільської області, які зможуть... Тут. Хто навчатиме? Спеціалісти наші чи також приїжджі? Спеціалісти будуть залучатися різні. В Львові, наприклад, залучалися, окрім університету внутрішніх справ Львівського,
такі спеціалісти з інших вузів, які були не зацікавлені там десь, ніякого відношення до міліції чи поліції, скажімо так, не мали. Тобто відбір спеціалістів досить суворий, і знову ж таки ця бригада комісія київська, вона відбирає цих людей і дивиться на їх кваліфікаційний рівень. Тобто після проходження навчання, ми розуміємо, пройде 3 місяці, це або січень, або лютий, вже ми зможемо побачити на вулицях міста та Тернопільського району нових поліцейських. Так. Але в певний період часу вони будуть співпрацювати з Державтоінспекцією, чи все-таки зразу їх замінять? Який буде цей перехід? Так, як є практика вже по інших містах, тобто по місту Тернополю і Тернопільському району буде автоінспекція виведена, вона вже працювати не буде. В один день зайде поліція національна, яка буде вже тут виконувати ці функції, які були притаманні автоінспекції. Поки по інших районах не буде заведено національних патрульної поліції, значить буде виконувати ці функції працівники ДАІ. Тому що забрати зовсім з доріг ми не можемо працівників, щоб не було якогось вакханалії на дорогах, щоб не допустити. Тобто поступово навчаємо в одних містах поліцейських, замінюють даївців і так поступово. Зрозуміло. Ще один телефонний дзвінок. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора, ми вас чуємо. Так, запитуйте, ставте своє запитання. Доброго вечора. Пане полковник, я до вас кілька питань. Слухайте, от будучи за кордоном, наприклад, Італії, я бачила на свої очі, що машини поліцейські їздять по місту, по Риму нехай, нехай по районах, нехай по селах, і дивляться за порядком. Там день, вночі, можна прийти сміло, не боячись, вони тебе запитають. Наприклад, був такий випадок, що мені так попалося. Мене зустріли поліцейські з машиною, я настрашилася, правда, але вони потребували паспорт, я їм показала, вони сказали, ви не боїтеся, це був вечір, боїшся з роботи. Я кажу, та якби ні, якщо хочете, ми вас привеземо до самого дому, де ви живете. Я сказала так, як живу, пані, ваше запитання. Реал була. От яка пропозиція. Я хочу, щоб в наших містах, і в селах, і в районах було те саме, щоб ми були забезпечені. Дякую, ми вас зрозуміли. Ми знаємо, що в принципі і принципи роботи так нової патрульної поліції полягають в тому, щоб реагувати на будь-які звернення громадян, і вони чергують цілодобово. Так, це ми знаємо з інформації на всіх центральних каналах. Я думаю, що ви також підтвердите, що це таки буде, як сказала пані, будь-які звернення. Однозначно. Це буде цілодобове чергування. По 12 годин поліцейські будуть мінятися. Такого моменту, щоб їх не було на вулиці, не буде. Що стосується матеріально-технічного забезпечення, ми розуміємо, що певні кошти на те, щоб навчити, на те, щоб провести навіть оцей перший етап подачі документів, так і навіть потім забезпечення нових поліцейських. Це все кошти з Києва, чи дають на місця, і тут вже ви розподіляєте? Чи як буде відбуватися також нова техніка, машини? Прийом документів, тестування, бачите, нам будуть вище допомагати по тестуванню, по навчанню також будуть вище допомагати. Це, думаю, це правильно. Тобто сам підготовка, навчання, ми будемо справлятися своїми силами. Тобто додаткове фінансування цього не буде на це потрібно. Потрібно буде додаткове фінансування на матеріальне забезпечення вже роботи самих патрульних поліцейських. Розуміло, що форма – це невеликі кошти, але все рівно потрібно. Найбільші будуть кошти потрібні для відеоспостереження цієї відеофіксації, яка зараз досить потрібна, як і для поліцейських, для тих людей, які працюють з поліцейськими, для тих людей, до яких поліцейські мають якісь претензії, тому що все фіксується поліцейського на відеокамеру, 12 годин він приходить на зміни, віддає з цієї відеокамери, скачується вся інформація на сервер, і вона місяць зберігається. Тобто в будь-який момент, якщо людину у поліцейський обідав, може звернутися про те, що була така подія, тоді-тоді, то перевіряється. Зрозуміло. Тобто кошти, кошти будуть виділятися додатково на відеоспостереження. Додатково ми домовилися, що нам дадуть хоча б з десяток машин цих пріусів нових, тому що ми їх маємо трошки, але їх буде недостатньо, щоб перекрити. Тому що машини, 15 машин нас зараз немає. Є десь біля 10, ще 10 може дадуть. Я переконаний, що дадуть, не то, що може, переконаний. Що... Ну, хоча б так, то такому першому етапі можемо оцінити об'єм, так, якесь фінансування, кількість, чи дорого нам обійдеться такий старт? Ну, одне відеоспостереження разом з технікою обслуговування коштує $600. Зрозуміло, 200 поліцейських або навіть машини, слава Богу, нам дають по кіоскому договору, тобто є ці машини, зараз
поліція буде впроваджуватись, вони будуть надані, ці машини. Нам надавалися раніше по Кіотському договору ці машини Японії. В принципі, декілька, знаєте, що попалили були, але більшість ми зберегли, і вони в нормальному робочому стані будуть готові працювати якраз для патрульної поліції. Також мене цікавить нинішні працівники міліції, якщо захочуть так стати поліцейськими, на якому так... Як вони на загальних підставах разом з усіма зможуть брати участь у конкурсі? Тому що, в принципі, разом з усіма, так? Якщо зараз захочуть подавати документи, але тоді, ну, погодьтеся, що не зовсім, якщо поставити мене на противагу міліцейського, який вже дуже довго працює в міліції, так? Які переваги так в мене і в міліцейського? Ну, тобто, що... Ну, зрозумійте, що... По великому рахунку, вимоги для всіх одинакові будуть і можливості всіх одинакові, тому що тестування на загальний рівень освіти, на загальний рівень інтелекту, то я думаю, що достатньо буде молодим людям, які гарно вчилися в школі чи в інституті, пройти це тестування, відповідно, фізичну підготовку і так далі. До речі, володіння зброєю і такі речі на першому етапі не обов'язково. Ні, це буде навчання, буде проводитися, людей будуть вчити і зброєю, і спецзасобами, як користуватися, і будуть вчити правові підстави їх використання. Тобто це не є обов'язково для проходження на навчання в національну патрульну поліцію. Тобто нинішні працівники міліції, якщо хочуть піти на патрульну службу, подають разом з усіма анкету з 17 жовтня. Так, з 14-го. З 14 жовтня. Дуже цікаві запитання до нас надійшли так в мережі Фейсбук. Запитують глядачі, чи не забороняється бути членом політичної партії для майбутнього поліцейського? Забороняється. Ну, як для поліцейського, як і для міліціонера зараз заборонено бути членом партії, але є в нас, наприклад, декілька працівників батальйону «Тернопіль», які колись були активістами, ну, вони і зараз активісти, але колись були активістами на Майдані, активну участь брали і в громадських організаціях, йдуть на вибори і на голови сільських рад, і йдуть по списках, але вони не мають права бути членами партії. Так передбачено закон. Тобто зараз, якщо ми подаємо анкету, то виключно не... Якщо проходить людина через тестування і йде на навчання, при прийомі на роботу треба буде від цього відмовитися. Це такі вимоги закону. Так, ну, всі запитують щодо заробітної плати. Так, ви вже сказали, що від 8 тисяч так, гривень. Так, це буде мінімально планується, так як кругом по Україні. Керівники будуть мати більше 9-10 тисяч, наприклад, ті, що будуть керувати якоюсь кількістю вже поліцейських. Тобто незалежно, тому що от так запитують, скажімо, яка робота і обов'язки, і навантаження поліцейського в Києві, там, чи в Одесі, і в Тернополі. Можливо, інша різниця, так, тому що велике місто, мегаполіс, і порівняно з Тернополем, але зарплата все-таки не вплине. Ну, що тут поліцейський, що в Тернополі зарплата... Анонсовано мінімальна, 8. Тобто, можливо, там в Києві вже десь до 12-11 дійшло, якщо більше навантаження. Але, відповідно, там і більша кількість поліцейських. Якщо там заступає 200 нарядів, а в нас буде 15, то є різниця. Також. І навантаження також буде достатньо, я думаю, велике в нас. Ну, от в багатьох містах вже запрацювала патрульна поліція. Так, ми чуємо лише позитивні відгуки, але все-таки може бути так, якісь і негативні так, враження, і якісь прогалини, чи відслідковували ви такі речі, щоб все-таки вчитися на чужих помилках і в Тернополі зробити все добре, все бездоганно. На що будете акцентувати увагу і що взагалі очікуєте від такого старту патрульної поліції? Ну, в першу чергу, це за ті місяці навчання повинні люди знати хоча б законодавство і в нормативну базу для своїх функцій. Тобто людина повинна знати і розуміти, що вона має право робити, що не має. Інше питання – це найважливіше, напевне, ставлення до людей. Якщо ніхто ні за які показники вже не питає півтора року. Я не питаю, скільки там притягнуто людей до адміністративної відповідальності. Це в основному повинна бути робота по профілактиці. Так як поліцейські зараз працюють в інших містах, ви бачите, вони попереджують. І люди розумні кажуть, дякую, що попередили, що я порушив правила, відійшов в сторону, чи там
зрозумів це, і це буде, напевно, такий результат, все позитивний тоді. Тобто ви очікуєте лише позитивного результату і максимального такого? Помилки, немає помилок в тих, хто не працює, розумієте? Я думаю, що і в нас будуть помилки, головне, щоб ці помилки не виходили десь в категорію кримінальних правопорушень і адміністративних правопорушень, а помилки є завжди в всіх. Ну що ж, дякую вам за так цікаву розмову. Багато чого нового дізналася, певно, і наші глядачі також. Дуже багато ще запитань маємо до вас і щодо створення Національної поліції України, так, але, на жаль, не маємо багато ефірного часу. Сподіваюся, що вже як запрацює набір, так, за 14 жовтня, нагадуємо, в Українському домі «Перемога». Будемо слідкувати разом, будемо так, за будемо процесом. Слідкувати разом, будемо вас запрошувати, будемо розповідати глядачам і так багато інших актуальних запитань. Тобто це наша перша зустріч з такого етапу реформування Міністерства внутрішніх справ. Глядачам дякую, що були з нами, дякую за активність. Це була програма «На часі». Бажаю вам миру, злагоди, на все добре.